Морги Запоріжжя не справляються з кількістю померлих від вірусу людей. Видача тіл померлих у режимі нон-стоп. В черги вишукуються карети швидких, що звозять одразу по декілька тіл померлих від ковід. Так працюють морги у Запоріжжі. Цією автівкою медики привезли на експертизу одразу декілька небіжчиків з Пологівського району. Чергу очікують майже півгодини. Ну, на день було два рази возимо, по три по чоловіка, по 25 районів всі звозять, всі до нас звозять. Співробітники моргів, порівнюючи з минулорічним піком захворюваності, зізнаються, нині кількість тіл збільшилася у понад 8 разів. Запевняють, причина – новий штам «Дельта». Це дуже висока нагрузка, як для нашого колективу, так і, відповідно, для лікарів. Тому що ми бачимо результат нового штаму воочию. Це патологічне бюро приймає померлих зі всієї області. За проєктом у холодильнику місце на півсотні тіл. Тож довелося розширювати холодильну камеру вдвічі. Прошлий понеділок було 91, в цьому 87. Ну, тобто, ніж 70 планка не опускається. Ну, щоб ви розуміли, у нас було там 5-6 вскриттів в день. Люди вже видихаються. Тобто місяць – це огромного напряга. Не завжди довозять до нас тіла вовремя з лікарень. От в цьому загвоздка. Таких установ, що приймають тіла інфіковані коронавірусом, в місті три. Через завантажені системи розміщують померлих від наслідків ковіду і в Запорізькому обласному бюро судово-медичної експертизи. Із одним тілом експерти працюють від 2 до 4 годин. На прошлой неділі у нас було таке, що ми прийшли, у нас було направлено к нам для проведення судебно-медицинської експертизи 120 тіл. Процента 80 від тих експертиз, які ми проводимо, це умерші від коронавірусної інфекції. Наш відділ, він взагалі не розраховує на таку нагрузку. Видають тіло рідним за 1-2 доби. У відділі експертизи кажуть, доповнення в приказі МОЗу нині дозволяють видавати тіло вже без пакету. Можна робити відкритий гроб, тобто можна не в мішках, да, в транспортувальних хоронити, видавати людям. Тіло точно так же обрабатується дезсредствами, все це проводиться. Виробники та постачальники трун працюють навіть у нічну зміну. Смертність увеличилась. Звісно, продажі у нас також увеличились. Чаще всього востребований товар – це самий недорогий товар, який у нас, слава Богу, поки є в доступності. За останню добу до моргів, що приймають померлих від ковіду, передали ще понад 200 тіл. Захворіли понад 1000 мешканців області. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.